Одного дня тут у східному Китаї нас застали дощі, і ми змушені були пересісти з наших велосипедів на автобус. Адже потрібно було рухатись далі. Може закрий, щоб воно не повилітало. Цю штуку опусти. Водій зараз буде, здається, їхати без нас. Чи що він там робить? Каже, забирайте свої торби, зараз ми цей трейлер поставимо тут біля мене. Ну, слава Богу. Велик, давай назад запхнемо. А я речі заберу. Я речі тоді забираю. Не влізе? Ні. Водій в шоці, що відбувається. Велик теж запихають. На, тримай, я буду сідати. Окей. Взагалі Китай – це красива країна, але для веломандрівника це складна країна, тому що він занадто великий і віза лише на місяць, ну і можна продовжити ще на місяць, але все одно 2 місяці – це недостатньо. І до того ж тут є такі гори. Дуже важко їхати по них і дуже довго все. І всі класні місця одне від одного зазвичай далеко тут знаходяться в Китаї, тому щоб все побачити, то треба, напевно, з рік візи, аби їздити на велосипедах, лише на велосипедах. Ось зараз ми їдемо від міста Хуаншань до озера Тайпінг-Лейк. Там у нас заброньований готель від наших спонсорів. Класний готель прямо на озері, там дуже-дуже красиво. І ось цей шлях 100 кілометрів ми мусили використати автобуси, оскільки там такі гори, такі серпантини, що це просто капець. Ну, звісно, є автобан, але на автобан велосипедистам не можна, до того ж там тунелі щонайменше по 3-4 кілометри. Ще 10 років тому в цих краях мирно та спокійно собі жили гори, флора та фауна. Але потім сюди прийшла людина і сказала, ці краї треба використати з користю, і почалось будівництво готелів. В одному з таких готелів ми поселились на кілька днів. Ще раз дякуємо Hotels.com, які нам забезпечили це чудове проживання, і ми з насолодою відпочили серед природи на прекрасному озері. Мабуть, це було найкрасивіше місце, де нам доводилося ночувати в готелі. Тож, якщо раптом ви будете в Китаї, друзі, то не пошкодуйте грошей та часу і приїдьте сюди на озеро Тайпінг. Ви зарядитесь позитивом, енергією і у вас з'являться купа нових ідей. Від сьогодні тимчасово замість Ярини Квітки зі мною буде подорожувати дружина Дарта Вейдера. Отож, прошу любити і шанувати Одарка Вейдер. Одарка вибрала собі файну штукенцію. 2 в 1 називається. Захист від сонця і не треба окулярів. І це дуже популярна штука в Китаї серед тих, хто їздить на мопедах чи велосипедах. Ми наближаємось до місця, яке входить у різні 30-ки, 20-ки, навіть 10-ки найкрасивіших місць Китаю. Це так звані Хуаншань або Жовті гори. Що цікаво, ці гори і найближче велике місто від них носять одну і ту ж саму назву – Хуаншань.
Тобто, якщо вам треба буде їхати, наприклад, у місто, ви повинні обов'язково сказати вам в Хуаншан Сіті. Але спочатку спробуйте це розказати їм китайською мовою, тому що англійською ніхто не розуміє. І навпаки, якщо вам треба їхати в гори, вам треба уточнити, що Хуаншань Mountains. Інакше вас зможуть завести цілком реально в інше місце. Замість гір в місто, а замість міста в гори. Ми зараз їдемо по регіону, який має назву Жовті гори, але жовті гори не через те, що вони жовті, насправді вони зелені, а через те, що тут колись була могутня імперія якогось короля, щось там жовтого чи щось таке. Треба почитати Вікіпедію. Але тут дуже-дуже гарно, чисте повітря, така природа, і ми наче зливаємося з тою природою і зелені ріки, як і ці всі зелені гори довкола. Вау, це не часто зустрінеш в Азії можливість покупатися в річці, тому що в Південно-Східній Азії неможливо було купатись через забруднення, через брудні річки. Але тут в Китаї ми натрапили на таку чудову річку, вона гірська і тому чиста. Подивіться, який прекрасний колір води, але холоднюща. Напевно, востаннє в такій холодній воді я купався в Білому морі в Карелії. Але це класно насправді, в таку спеку. Володику, на випий зелений чай, гаряченький чай. З ним кожен китаєць ділиться тут. Нам дали пачку зеленого чаю, сказали, пийте на здоров'ячко, добре для шлунка і для очей. Вовчик, аби не застудився, бо виліз тої зимної води, мусить випити оцього чайку. Благодатна рідина. А ще ми нарешті вперше в Китаї будемо готувати самотужки. Я купила трохи овочів, маємо картопельки, цибульки, чесничку. І навіть маємо цей пшоно і кукурудзянку. То зараз будемо мішати те все докупи і смакувати. Картопля ще з Лаосу. Саме ось таке в мандрах я і люблю найбільше. Природа, довкола річечка, затінок, гори. І ми самотужки готуємо. Все, що ми хочемо, готуємо. Головне мати запас. Драгон фрукт, поки Марко чекатиме овочів. Ми йому дамо драгона. Він його любить. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Марко, правда, хоче все їсти. І дерево, і камінці. Все. Наша їжа готова, супчик з макаронами, який Ярина приготувала, як завжди. Смачно, я так передбачаю. Але оскільки в нас брак часу, треба рухатися швидше до жовтих гір, то ми зараз ставимо цей супчик в холоднющу річку, щоб вистиг трошки. Камінь. Можна кинути. Кидай. Кидай так. Піу. Ти хоч татові віддати? Камері віддаєш? Ой, молодець. Тільки не їж. Ні. Ні. Супчик вистиг, забираємо. І до повного щастя часничок. То, правда, вийшла не зубка, а якесь таке дивне рагу, бо води виявилось замало, і воно все набухло, розбухло. І стало такою просто майже однорідною жижею. А-ля французький суп. Чи, як то кажуть на Галичині, французька зубка. Буде пахнути від нас теж французькими духами.
Кінець травня, початок червня, і тут, в жовтих горах в Китаї, китайці садять чи то радше сіють рис. Ось таким рис висаджують вже безпосередньо на полі у воду з глиною. Я так розумію, що звичайно зернинку рису просто в якісь такі маленькі горщики висаджують, потім воно проростає, і цей паросток з землею просто кидають. І за рахунок землі, яка є важка, він падає і встромляється в воду з землею. Ось так. Так виглядають типові китайські села, що білими грибочками виросли серед зелених гір. А щоб заночувати в такому селі з наметом, просто треба запитати у місцевих жителів, і вони вам покажуть місце, де розбивати намет. Цього разу ми ставимо намет в центрі села. Давай шкарпеточки втягнемо. Маркусику, почекай. Шкарпеточку. Місцеві дітлахи виявилися кмітливими. Вони примчали до нас з підручниками англійської мови, аби хоч якось поспілкуватися. Дівчинка принесла нам традиційний рис. Як називається? What's the name? Тонзе? Чонзе? Цунзи? Цунзи? Окей, цунзи. Найкумеднішим для нас виявилось знайомство по іменах. Сайдонші? Окей, and he? Джемпі? No? Дженпі? Дженпі? No? How? Єпі? Єпі. Окей. And you? Соце? Чоце? Роїнзе? Господи. Воюнзя? Вон. Во. Уе. It's Воюджа. Це дуже важко говорити китайською і вимовляти їхні імена. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N. Ну а перед сном нас вчили, як рахувати по-китайськи.